Олексію, допоможіть. Ти натрапила на шахраїв. Чоловік б'є дитину. Потрібен розголос. Шукаю побратима. Може, він зраджує? Моє житло відбувається. Знайдіть мене. Дітку небезпеці. Хто батько сили? Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе. Країна говорить. Ти не один. Говорить вся країна. З Олексієм Сухановим. З 27 лютого. Тільки на 1+1 Україна.